22 грудня в Україні традиційно відзначають День працівників дипломатичної служби. Ця дата пов'язана з історичною подією саме цього грудневого дня, далекого 1917 року, за наказом тодішнього уряду Української Народної Республіки, був створений Генеральний секретаріат міжнародних справ, предтеча сучасного українського МЗС. Такого ж зимового грудневого дня, 30 років тому, в 91-му, я вперше переступив поріг тодішнього українського МЗС, яке розташоване буквально в 70 метрах за моєю спиною тут на вулиці Шовковичній. Тоді мене приймав начальник управління кадрів Леонід Гур'янов, майбутній надзвичайний повноважний посол України, з яким ми досі часто зустрічаємось тут на вулиці Шовковичній. Я почав тоді працювати під керівництвом не менш шановного мною іншого українського надзвичайно повноважного посла Віктора Нагайчука в управлінні двосторонніх зв'язків. Пам'ятаю, що мені видали тоді дипломатичний паспорт під номером 045. І зрештою я став першим українським дипломатом на Близькому Сході, першим українським консулом в Ізраїлі. Про свої пригоди та поневіряння на цій посаді я розповів в одному з своїх попередніх випусків під назвою «Блаженний мужно лукавий не ступає раду». Зрештою, ці рядки перекладу великого кабзаря Тараса Шевченка, першого з псалмів Давидових «Ашрей гаїша шерло галах бейца та хашаїм», «Блаженний мужна лукаву не вступає раду і не стане на путь злого і з лютим не сяде», вони і визначили подальшу лінію моєї поведінки і мою подальшу долю. Коли я побачив, як люди з кримінальним минулим займають найвищі посади в цій державі, коли я на власні вуха ще в 94-95-му почув те, що майор Мельниченко записав у 99-му, я полишив дипломатичну службу та згодився очолити тоді телерадіокомпанію найпотужнішого медіахолдингу тодішньої України, розуміючи, що треба змінити, на жаль, споплюжену ментальність наших людей для того, щоб вони не обирали нам блазнів, крадіїв чи диктаторів-малоросів на найвищі державні посади. Я завжди з соромом згадую дипломатичні ексцеси, скандали, пов'язані з українською дипломатією, коли навіть на міжнародних конференціях змінювали офіційну мову з англійської на французьку для того, щоб очільники Британії чи Сполучених Штатів не були змушені розміщуватись поруч з тодішнім українським президентом. Іноді я намагався заспокоїти себе, згадуючи відоме скандальне визначення дипломата, зроблене відомим британським вченим, поетом, письменником, дипломатом сером Генрі Уоттоном. Він сказав, що «An ambassador is an honest gentleman sent abroad to lie for the benefit of his country». Дипломат – це чесний джентльмен, якого надсилають брехати в інтересах його держави. Цікава історія виникнення цього афоризму. В передостанній програмі, яка називалась «Книга, яка змінила світ», я розповів про велич перекладу біблійних текстів так званого King James Bible, Біблії короля Якова, яка, як відомо, створила сучасну англійську мову, сучасний англосаксонський світ та його передову державу Сполучені Штати Америки. Так от, сер Генрі Уоттон не просто служив при дворі короля Якова, був впродовж 20 років його надзвичайним та повноважним послом в європейських державах. Він врятував життя монарха ще до того, як він вступив на британський престол. У 1603 році, перебуваючи в Європі, сер Генрі Уоттон дізнався про заколот проти Якова. Напередодні смерті королеви Єлізавети в 1603 році його суперники, претенденти на британський престол, планували отруїти Якова. Сен Генрі Уоттон, прибувши до Едінбурга, не лише привіз Якову звістку про можливе отруєння, але також і антидот, виготовлений італійськими лікарями для того, щоб вилікувати його і знешкодити можливі наслідки цього заколоту. Піднявшись на британський престол в 1604 році, вже в якості британського короля Якова І, британський монарх наблизив до себе Генрі Уоттона, призначавши його не лише на посади посла при європейських державах, але й довіряючи йому вкрай делікатні місії. Саме перебуваючи з однією з таких делікатних місій, сер Генрі Уоттон дозволив собі в приватному листуванні використати цю фразу. В оригіналі вона була написана латиною. «Legatus est vir bonus peregre missus ad mentiendum rei publici causa». Тобто посол – це добра людина, якого надсилають брехати державі. Якій саме державі
в оригіналі не зовсім зрозуміло. Так чи інакше, згодом недоброзичливці сера Генрі надали широкого розголосу цієї цитаті. Він стверджував, що вона була вирвана з контексту, але так чи інакше йому довелося вибачатися за цей ризикований вислів як перед самим королем Яковом І, так і перед його тодішніми колегами, депутатами британського парламенту. На жаль, українським дипломатам впродовж років української незалежності доводилось дуже часто згадувати цей афоризм, позичаючи в цірка очі, виправдовуючи ті чи інші ганебні дії українських можновладців. Про це, зрештою, невеличкий сюжет нашої програми «Зералаш». Клянусь Богом, любезнейший, мы стали жертвами самой грандиозной аферы в новейшей мировой истории. Это вопиющий клинический цинизм. Это сродни тому, что человека ограбили, а потом за его же деньги наняли киллера на его же убийство. Поражает и космического масштаба глупость населения униженной и оскорбленной страны. Коломойский блестяще провел массовую операцию, обратную моей. Вместо человеческих мозгов пересадил наивным обывателям мозги собачьи. І наостанок коротенький сюжет нашої рубрики «Політфан-клуб» про сьогоднішній пікет, який влаштували активісти солідарної молоді неподалік резиденції в Гуті, де президент Зеленський збирався з очільниками сучасної української дипломатії. Але сьогодні дуже важливо привернути увагу і наголосити на кількох аспектах того, що відбувається в нашій державі, з огляду на те, що сьогодні в Синьогорі відбувається дипломатичний форум. Перш за все наголошу, потерпілому Зеленському варто знати, що так, сьогодні день дипломатії, але не 30 років з утворення дипломатичної служби. Тому що українські дипломатичні відомства були встановлені 103 роки тому, в часи Української Народної Республіки. І саме тоді Україна зав'язала контакти з багатьма країнами світу, відкривши свої посольства і консульства. Саме тоді Україна почала захищати своє право на державність і на право української нації бути українською. Привіт кремлівським посіпакам, бо я розумію, що ви не знаєте, що таке бути українцями. Другий момент. Те, що сьогодні тут зібралися дипломати, є критично важливо, щоб вони не тільки бавилися з кварталом Синьогорі, а почули про те, що відбувається в Україні, зокрема у міжнародному вимірі. Зеленський вже 2.5 роки нам розказує, що правда з Путіним в цьому конфлікті, нібито який відбувається на сході України, правда десь посередині. А правда полягає в тому, що путінські війська приперлися на територію України, заграбастали Крим, захопили частину Донецької і Луганської області. І правда в тому, що їх звідти треба виганяти, а не бажати дивитися Путіну в очі, бо тому що дехто потерпілий там бачить велику любов. Панічне бажання Зеленського оголошено нещодавно Верховній Раді України щодо того, що з Путіном треба зустрічатися один на один, воно також зумовлене ще тим, що Зеленський відкидає від себе усіх міжнародних партнерів. Згадайте, якщо в 2019 році він останніми словами в розмові з деякими політиками по телефоні називав і Ангелу Меркель, і Франсуа Макрона, і наших закордонних партнерів, наших американських партнерів. Зараз він розказує, що треба якось інакший формат творити. Але ми розуміємо, що формат клоуна проти ФСБшника – це завідомо програшний формат. Тому ми можемо констатувати, що нормандський формат переговорів, започаткований ще до Зеленського в часи Петра Порошенка, сьогодні потерпів невдачу, бо ми мали тільки одну підготовчу зустріч, а ми не мали насправді жодних подальших переговорів. Другий момент, який зараз підвищує
підвищує небезпеку здачі України Кремлю. Це те, що станом на сьогодні. Ціна на газ на світових ринках перевищила 2000 доларів за 1000 кубометрів. Тобто ціна, яку би зараз мали платити люди, 56 гривень за один куб. Але «Нафтогаз» зараз змушений приймати оплати у розмірі 7-8 гривень за куб. Це означає, що кілька тижнів і система не витримає. Газу нема, а газ треба десь взяти. А газ реально може дати тільки Московська Федерація. А значить, треба вмовити Московську Федерацію дати нам газ. А значить, треба запропонувати щось Москві. А що Зеленський може запропонувати, коли він панічно боїться армії, коли він переслідує патріотів, коли він переслідує опозицію, він може запропонувати те, що він піде на всі побажання Кремля. А це означає, що 8 років нашої боротьби, перепрошую, а не буде коту під хвіст. І 13 тисячам загиблих Зеленський просто плюне в очі і зганьбить їхню пам'ять. Наступне по міжнародних відносинах – це питання Кримської платформи. Зеленський навіть після проведення Кримської платформи не втрапив через цю платформу захистити права Нарімана Джеляла, заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу, і інших політв'язнів Кремля, звернувшись єдиним голосом до цілого світу. Тому цей прокол Зеленського – це є ще один такий важливий момент у його неспроможності. Чому теж ми тут зібралися? Тому що Зеленський сьогодні, збираючи дипломатичні форуми і піарячись сам як великий лідер сучасності, активно не тільки переслідує ветеранів, військових, діючих військовослужбовців, волонтерів, що ми бачимо по справі Шеремета, Антоненко, Кузьменко, Дугель, що ми бачимо по справі генералів, яких повкидали в тюрми за абсолютно надуманими політичними причинами, такі як генерал Назаров, генерал Марченко, генерал Павловський. Але сьогодні Зеленському вирішилося під Новий рік, дуже захотілося чинити політичну розправу над лідером опозиції, лідером найпопулярнішої партії в Україні, Європейської солідарності, Петром Порошенком. Я ще розумію, якби там було в державі якісь там нюанси, якби були хоч якісь підстави для кримінальних справ. Але насправді Зеленський сьогодні розправляється з Порошенком тільки тому, що він панічно його боїться. І панічно обіжений, тому що Порошенко кращий, якісніший і достойніший, як Зеленський. Чому я це кажу? Тому що за часи Порошенка була розбудована армія з 5000 до 255 тисяч війська. За часи Зеленського армія скорочується, за часи Зеленського переслідують армію, за часи Зеленського не здатні навіть виконати і проплатити оборонні замовлення. За часи Порошенка Україна стала суб'єктом міжнародної політики. І з Україною велися всі переговори тільки за участі України. За часи Зеленського з Україною не говорять навіть після переговорів про Україну. За часів Зеленського Україну вважають розмінною монетою у великій геополітичній грі. За часів Порошенка економіка зростала, навіть у найважчі часи війни. А усі стратегічні підприємства стали прибутковими. За часів Зеленського усі підприємства стали збитковими, починаючи з «Укроборонпрому», починаючи з «Нафтогазу», починаючи з «Укренерго». І крадуть гроші такими об'ємами, що скоро в державі взагалі не буде ні копійки, щоб гарантувати нашу безпеку. І ось ця людина, яка зараз розвалює українську державу, сміє витикати державну зраду, яка, напевне, полягала в тому, що Порошенко захистив Україну і не дав Путіну її проковтнути. І ця державна зрада, якою інкримінує Зеленський Порошенко, явно свідчить про те, що Зеленський сьогодні відпрацьовує гроші чи якісь інші там цукерочки Кремля.
Тому що друга стаття, яку інкримінують Порошенкові, це створення терористичної організації. Так я перепрошую, це може ми як Європейська Солідарність? А може це справа громад? А може це брати по зброї? Моя особиста версія, що для Зеленського терористичною організацією є Збройні Сили України. Тому що саме вони втримали Україну. Саме Збройні Сили сьогодні не дають путінським військам пройтися далі. І тому оця підозра, це відверта підозра Кремля Порошенкові. А це означає, що так, Порошенко захищає Україну. А Зеленський сьогодні її намагається повністю знищити і повністю зрадити. Тому ми сьогодні звертаємося до усіх дипломатів, до усіх представників дипломатичних відомств, які будуть і бачити, і чути наш протест. Не дати припинити політичні репресії в Україні. На міжнародному рівні відслідковувати усі ці процеси. Задіяти механізм посилених санкцій проти Московської Федерації і допомогти Україні зараз вистояти в енергетичній кризі. Тому що саме вона може бути найпершим і найбільшим кроком до здачі української незалежності. І так, ми вимагаємо ні політичним репресіям, і ми вимагаємо захистити Україну. Слава Україні! Героям слава!